Тема політика свободи необхідна умова української перемоги. Тут ключове слово необхідна. Справа в тому, що якщо ми читаємо Ойкіна, читаємо Хаєка «Дорога до рабства», у тих книгах описується, що війна була одним із чинників розширення держави, тобто обмеження свободи. На мій погляд, Україна знаходиться в унікальній ситуації, звідки можуть піти зміни. Зміни в Україні можуть спричинити зміни навіть у такому світовому масштабі. Тому я і назвав необхідна умова української перемоги. 24 лютого 2022 року розпочалося повномасштабне вторгнення. Ворог українцям як нації не залишав права на існування, і, відповідно, в українців не залишалося вибору. Треба було вистояти і перемогти. Тоді Україна показала чудеса солідарності, взаємодопомоги, мужності, героїзму. Вона зірвала плани ворога взяти Київ за 3 дні, всупереч прогнозам усіх розвиток світу. Але перші успіхи окрилили націю, але наступні поразки і дії уряду, і дії, вони привели до певного морального занепаду. Україна знаходиться у складному стані, де стоїть питання її існування як нації. Частина людей у такій складній ситуації, мені здається, значна частина абстрагована від війни. Вона не відчуває війну економічно, вона абстрагувалася психологічно. У більшості громадян ніхто не воює, вони навіть перестали молитися, за моїми спостереженнями. Навіть у церквах, якщо перші тижні війни була молитва за Україну, то зараз у деяких церквах, я думаю, це в більшості, для матерів воїнів відведений час в середу чи четвер, а в неділю інших стараються не турбувати питаннями війни. Виникає питання, як це стало можливим? Тобто, як це стало можливим? Це тоді, коли були показані чудеса. Так? Коли справді наші перемоги перші, це відчувалося втручання Бога. Причини, напевно, різні, правильно чи ні? Ой. Так, перепрошую, я ще не опанував цю техніку. Давайте розглянемо, які умови єдності. Для будь-якої спільноти, чи то сім'я, чи то нація, на мій погляд, потрібно 3 умови. Перша умова – наявність об'єднуючих цінностей. Друга – це наявність згоди щодо спільних цілей. І третя – готовність усіх або більшої частини робити все можливе для досягнення спільної мети. Перша умова, по-моєму, у нас виконується. Тобто, всупереч російській пропаганді, українці показали, що Україна як держава – це є цінність, за яку варто боротися. Так? Незважаючи на те, що кривава війна вже йде 30 місяців, на ті численні багатотисячні втрати людські, руйнування, знищені міста і села, більшість українців все одно вважає, що метою є вихід на кордони 91-го року. Тобто, мені так здається.
Залишається, чому нема готовності боротися, чому зменшуються стимули тих, щоб іти до перемоги. Для українців причини різні. Відчувається ресурсне виснаження, відчувається психологічне виснаження, відчуваються втрати. Зрозуміло, що працює російське ІПСО, властивий для України ватний елемент. Зрозуміло, що війна – це не є механічне протистояння засобів і можливостей. Це є протистояння розуму, волі, крові, поту і так далі. Тут це як шахова партія, де кінцевий результат у випадку відсутності явної переваги не визначений наперед. Тому причини різні, але, на мій погляд, причиною є економічна політика. Пам'ятаєте, на початках війни була така думка, що там воїни десь там воюють, а ті, хто в тилу, мають право жити собі, ніби нічого не змінюється. І, відповідно, мені здається, що це дало основний результат. Але нинішня війна для українців має екзистенційний характер. Тобто йде мова про те, чи бути, чи не бути у майбутньому. Чи бути українцями на рідній українській землі. Ворог у своїх цілях оголосив про знищення саме цього. І коли війна має екзистенційний характер, тут важлива концентрація максимальної кількості ресурсів для знищення ворога, максимально ефективне використання тих ресурсів і мінімізація усіх видів непродуктивних витрат, не пов'язаних з діями на шляху до перемоги. Перший пункт стосується політичної еліти. Під політичною елітою я розумію не тільки верхівку офіційну, це від президента до кожного волонтера. Політична еліта – це всі, туди належать всі ті, які здатні переконувати і організовувати ресурс. Друге завдання – ефективне використання – залежить від військової еліти. Це не є предмет нашої конференції, і тут я, наприклад, повністю некомпетентний. І третє – це стосується народу. Завданням будь-якої інформаційно-психологічної війни по кожному підручнику є вбити клини між цей трикутник влада, армія, народ. І зрозуміло, що інформаційна війна дає свої взнаки, і в цьому плані Росія набагато ефективніша, ніж Україна. В умовах ринку ми знаємо, що бізнес здатний якнайефективніше організувати будь-що, чи то стосується миру чи війни. Тому завдання концентрації ресурсів, тобто виконання першого пункту, зводиться до організації достатньої кількості фінансових ресурсів. Зрозуміло, що є ще інші завдання, які не вирішуються суто через ринок, тобто вони стосуються залучення там озброєнь і оснащень, де є обмеження і є певні міжнародні, міждержавні правила. Тут я дозволю зацитувати Мізеса єдиний раз. Мізес пише, що усе необхідне для ведення війни повинно забезпечуватися обмеженням цивільного споживання, використанням частини наявного капіталу і наполегливішої праці. Чи ми відчуваємо, що цивільне споживання обмежується? По-моєму, ті, хто в тилу, не хочуть виходити з зони комфорту. Якщо в перші місяці війни люди будуть готові терпіти все,
то зараз вже є претензії щодо відключення електроенергії там, і так далі. Розгорнувся цілий рух проти мобілізації. ТЦКшників називають людоловами. Останнє, що я прочитав, уже сатанистами, тобто вживаються такі терміни, які не дають нації шансу на виживання. Що стосується непродуктивних витрат в умовах екзистенційної війни, я наголошую, це не є війна за якусь територію просто, це є питання бути чи не бути. То в умовах екзистенційної війни непродуктивними витратами є будь-які витрати, які не наближають до перемоги, до досягнення основної мети. Коли я говорю про витрати, це не є звернення до приватного сектору. Тобто приватний сектор вправі розпоряджатися своєю власністю так, як він вважає за потрібне. Приватний сектор усвідомлює ризики, і якщо у Львові ведеться будівництво будинків, нерухомості створюються, ну це приватні особи оцінюють ризики, і вони ж несуть відповідальність у випадку, якщо туди влетить ракета. Зовсім інша ситуація, коли це стосується державних видатків. Тут ми вже говорили, що Ярослав там наводив цифру 68% життя пов'язане з бюджетом. І тут, власне, склалася політика, яка не виводить населення з зони комфорту. Ми це бачимо по витратах. Бачите, у 2022 році, порівняно з 2021, витрати, мирні видатки зросли на 10%. Тобто в перший рік війни. У 2023 році, порівняно з 2022, на 23%. Тобто складається враження, що політики вважають, що перемога вже здобута, і, в принципі, треба думати про наступні вибори. Але майбутнє надто не визначене. Ми повинні розуміти, що наше майбутнє залежить від мотивації людей, які із зброєю в руках стоять на нулі. І наша політика може суттєво це демотивувати. Коли воїн приїжджає з нуля в Покровськ, де 2 місяці тому саджалися клумбочки, він, напевно, демотивується. Коли він приїжджає в Київ, де ставлять скляні зупинки, напевне, демотивується. Коли він приїжджає до Львова, де в австрійському парку квіточні картини висаджують, він, напевне, демотивований. Чому? Тому що він жертвує всім, він ставить на карту своє життя, а тут він бачить в тилу, не готові поступитися чуть-чуть комфорту. І це може мати катастрофічні наслідки для України. Ми повинні, коли ми говоримо про державні витрати, ми повинні змінити саму методологію, самі цінності, які лягають у формування методології складання бюджетів усіх рівнів. Тобто головною цінністю, яка повинна стати еквівалентом оцінки будь-яких витрат, повинна стати цінність життя воїна. В умовах війни життя воїна це більше цінується, ніж життя пенсіонера, більше цінується, ніж добробут викладача університету, більше цінується, ніж життя дитини. Тому що від нього залежить усе решта. В умовах війни не може бути привілеїв. Знову ж таки наголошую, йде мова тільки про державний сектор. В умовах війни до привілеїв відноситься не тільки висока заробітна плата. В умовах війни чи пенсії, незрозумілі пенсії, які перевищують пенсії хлопців на передовій. Це стосується також звичайної заробітної плати бюджетного сектору, звичайної заробітної плати вчителя чи науковця. У нас, якщо ми хочемо єдності і
відсутності демотивації воїнів перший крок – це кратне скорочення усіх бюджетних немирних витрат. Всіх бюджетних мирних витрат. Це стосується абсолютно всіх статей. Тобто це стосується фінансування виконання загальнодержавних функцій. Тобто країна не може собі дозволити утримувати чиновника, якщо стоїть питанням саме існування цієї країни. Більше того, збереження існуючого апарату – це є пряма загроза національній безпеці. Війна вимагає не розширення функцій, прав і повноважень, а навпаки звуження і концентрація їх на обороні. Тобто війна заставляє український народ зрозуміти призначення держави. Призначення держави, її головною функцією – це є забезпечення зовнішньої безпеки. І звідти ми вимушені танцювати. Все решту – це питання свободи. Воно повинно віддаватися на розсуд ринку. Повинні скорочуватися такі статті, як громадський порядок, безпека та судова влада. Ви тут гляньте на посилання, які я даю, чи про Князєва, представника судової влади, чи про дії поліції стосовно воїнів. Чи ми знаємо закупки кайданок, які здійснюються в системі Прозора Міністерства внутрішніх справ. Таке враження, що апарат не усвідомлює катастрофічного стану, в якому ми зараз знаходимося. Коли ми говоримо про внутрішню безпеку, ми повинні говорити про володіння зброєю. І володіння зброєю – це є гарантією збереження прав людини, і це те, що зупиняє потенційного агресора зовнішнього чи внутрішнього від узурпації влади. Прогортаємо далі. Це стосується освіти, соціального захисту. Хочу наголосити ще на один момент, що стосується податків. Скорочення невоєнних витрат може супроводжуватися не збільшенням, а зменшенням податків. Якщо ми серйозно підійдемо до питання війни. Збільшення податків допустиме. Допустиме в ситуації, коли існуючих надходжень недостатньо для потреб оборони. Проте неприпустимо це робити для збереження витрат невоєнного характеру. Чому? Зменшення податків – це підвищення можливостей економіки пристосування до нових обставин, це обмежить можливості нераціонального використання ресурсів, це дозволить забезпечити гнучке фінансування витрат воєнного характеру. От тут Дмитро сидить, і він може розказати, як фінансується виробництво безпілотників. Тобто тільки це можливо за рахунок того, що у приватного сектору залишаються кошти для фінансування. Якщо ті кошти забереться, Україна втратить тоді абсолютну гнучкість і ту перевагу, яку має перед Росією. І ще одно, знову ще два пункти, які я обов'язково мушу сказати. Фінансування війни не бажане за рахунок грошової емісії. Воно дезорієнтує економіку і громадян. Але ще більшої шкоди емісія наносить, коли в умовах війни спрямовується на фінансування мирних витрат. Тобто питання валютного режиму, грошової політики – це окреме значне питання. І останнє, оскільки я вже так перебрав назад. Для України ця війна має екзистенційний характер. Це війна за існування. Але, по-моєму, ця війна також має трансцендентний характер, якщо я правильно... Я сумніваюся, що я правильно вживаю це слово. Може, хтось підкаже. Одне питання такого широкого плану, питання коронавірусу і карантину, війна українська зняла. Я собі не уявляю, в якому стані би був світ, якби не Україно-російська війна. Це один момент. Друге, світ правішає. Світ правішає, і я в цьому бачу шанс.
Е, Проблема, що в Україні, коли праві воюють на фронтах, у нас різні ліві за допомогою різних грандів просувають лівацьку ідеологію. Але я впевнений, що це питання в Україні теж вирішиться. І скажу ще про Бога, тому що в умовах війни не можна не говорити про Бога. Без Бога не буває свободи. Якщо немає вищих аргументів, свобода легко руйнується. Ми згадаємо карантин. Виявляється, можна зруйнувати під страхом смерті просто волю людини, зламати будь-які прояви до свободи. І для мене 10 заповідей – це як людина, яка прочитала і знає еволюційну теорію Фрідріха фон Гаяка, 10 заповідей – це доказ існування Бога. І тому в Україні це теж війна веде до того, що ставлення до Бога, до його ролі, воно теж впливатиме на цілий світ, мені здається. Дякую. Не вмію я по презентаціях виступати. Це дуже дякую, пане Василю. Будь ласка, запитання ваше. Там питання, потім ваше. Дякую вам за доповідь. Маю одне питання. Хоч в цілому я з вами згоден, але коли суспільство веде комунікацію з владою з приводу там зменшення цивільних видатків, завжди аргументується тим, що в бюджет на цивільні видатки гроші йдуть з міжнародних донорів, там від партнерів і так далі. Тому держава собі може дозволити там розширювати цивільний сектор, тому що це фінансується іноземними партнерами. А на військові витрати ми беремо гроші з емісії і так далі, тому ми не можемо скорочувати видатки. Ну, мені ж здається, що іноземний платник податку не дає гроші на майбутні вибори. Тобто ці гроші заробляють ті люди, які на передовій. І краще, щоб ми з тих грошей сформували резерви зброї, так? Тому що майбутнє не визначено. Це не є аргумент на те, що ті гроші повинні йти на цивільні цілі. Це, знову ж таки, наголошую, війна має екзистенційний характер. І це вимагає від нас перегляду тих і цінностей, і аргументів там, і так далі. Можна просто прояснення, так будь ласка. Видатки на оборону в 2023 році склали 57,5 мільярдів доларів. Видатки на невоєнні потреби були 78 мільярдів доларів. Ми отримували 43,5 мільярди доларів знішення допомоги кредитів. Ми під час війни повеличили державний борг в 2 рази, він складає 100% ВВП. Це дефолт. Це коли ми беремо, не скорочуємо видатки невоєнного характеру, а просто робимо таку боргову полапку. Це взагалі не відказно відповідальне питання. Тим більше нам дають гроші не там задарма, а, наприклад, кредит від МВФ – це по 7,5% річних в валюті. Це дуже дорога річ, і нам треба розуміти, що кожна копійка, вона була б на дрони, на ракети, на будь-які речі, це одно. А коли це там бруківка або яйця по 17, це зовсім інша річ. Ваше питання, потім ще одне. Дуже коротко, насправді дякую вам. Було цікаво, але маю до вас таке дуже контроверсійне питання. Ми з вами знаємо, що коли ми вкладаємо знову ж в такі види бізнесу, як ті самі клумбочки, коктейлі, допустимо, то це збільшує нашу економіку. Це дає бізнесу можливість процвітати, і, відповідно, ці податки йдуть в державний бюджет, і, відповідно, з цього наші військові можуть брати ресурси на оборону. І тому я, наприклад, особисто, це моя суб'єктивна думка, я бачу сенс в вкладі наших грошей, приватних грошей, типу нас, приватних осіб, в такі сфери, як ті самі, як ви казали, клумбочки, коктейлі і так далі. Що ви про це скажете? Бо я, наприклад, бачу в цьому перспективу для нашої армії. І якщо можна, ще одне питання. Ви казали про ліквідацію інституту влади в судовій сфері і так далі. Тому що процвітає корупція і інші проблеми. Я хотів вас запитати, що якщо
ми це питання вирішуємо не ліквідацією і не зменшенням інституту влади, а впровадженням цінностей і правильним вихованням цих владних посадовців. Дякую. У Зубрі біля Львова один чоловік садить сакури. Він засадив, там був пустир, і він засадив. Тобто у нього було багато саджанців, і він просто з власного подвір'я то розширив. І, в принципі, людина робить величезну справу в умовах війни. Коли це саме хоче людина робити, яка називається чиновник, за мій рахунок чи за ваш рахунок, це то є різні речі. Тому що у нас зараз є важливіші проблеми. Він прийняв рішення, так, це він має право. Чиновник не має права в умовах війни займатися такими питаннями. Це раз. Що стосується інститутів влади, не йшла мова про повне скасування, йшла мова про радикальне скорочення. Тобто, на мій погляд, не можна суддям, наприклад, платити за чесність. Не можна пенсіонерам з числа суддів платити за чесність. Розумієте? Тому що в нормальному світі суддя – це статус, це зразок гідності. У нас це плата за чесність. Висока зарплата судді чи висока пенсія судді – це є привілея. Ну не може бути, коли хтось гине в цей момент, хтось сидить і каже, мені положено, ви мені должны. І звертатися в конституційні суди і виборювати свої права. Чому? Тому що головне – це демотивація того, що кладе своє життя. Якщо ми говоримо про видатки, то ми повинні... Це йде мова не тільки про важкість сконцентрування необхідних ресурсів. Іде мова про те, що такі наші дії демотивують тих, що кладуть своє життя. І якщо ті хлопці вернуться сюди, всі ми постраждаємо, тому що це відоб'ється не тільки на них, це відоб'ється на нас. І тому треба в умовах війни не говориться про інші речі. Бо в чому повинна полягати єдність? Єдність усвідомлення загрози. Розумієте? Приватний сектор весілля не святкує голосно. Ви зверніть увагу, хто святкує голосно, хто, що виходить в ефір. Та це тільки діти прокурорів і тих, і суддів, і поліцаїв, і чиновників. Тобто тільки на такі приватний сектор в умовах війни веде себе скромно. Розумієте? Нескромно себе ведуть чиновники. Дякую. І ще одне запитання коротке, будь ласка. В прив'язці до того, що ви сказали, і власне до Мізеса, тому що Мізес же теж в своїй біографії він пройшов світову війну, так, і після війни він, наскільки я пригадую, був в комісії по репараціях і теж як науковець давав свої рекомендації австрійському уряду, як вийти з цієї післявоєнної кризи. А криза там була надзвичайно глибока. Я маю надію, що в Україні такого не буде, тому що фактично Австрія була на межі голоду. Люди бідні не доїдали. Які були основні рекомендації власне Мізеса австрійському уряду, і чи вони так само актуальні зараз, скажімо, для України? Ну, бачите, я не буду коментувати, тому що це питання я не вивчав. Тут я наводив цитату Мізеса, яка стосується війни. Я її можу чуть-чуть розшифрувати. Вже немає. Там йде мова про те, що йде мова про те, щоб збільшення податків. Збільшення податків, коли говорив це Мізес, воно мало якесь рацію. Чому? Тому що частки держави не становили 67%. Тоді, я думаю, що максимум 15% в умовах Австрійсько-Угорської імперії. Тоді ще можна було говорити. Сьогодні оця розбухла державна частина не дозволяє говорити про збільшення податків. Ми повинні говорити тільки про скорочення витрат. Друге, капітал, не можна звернутися до капіталу, тому що значна частина капіталу знаходиться в різного роду активів, неліквідних. І відповідно, тому Мізес говорить, що потрібно звертатися до позик. Знаєте? І третє, наполеглива праця. Підвищення податків вб'є наполегливу працю.
Знову ж таки, ми повинні продумати зараз. Економіка руйнується через страх перед мобілізацією. Ми всі спочатку нагнітали той страх. Ми почали боротися за права. Ніхто з нас не буде боротися за права і говорити про Конституцію, коли окупант прийде до Львова. Вказівки окупанта будуть виконуватися. Знаєте? Ми самі зробили цю проблему, ми самі демотивували. І тепер попали в таку якусь безвихідь. І знову ж таки, такі речі треба вирішувати тільки через гроші. Через гроші. А що стосується після війни, я бачу, ще в 22-му році тут Офіс президента вже активізувався, як він буде деребанити ті кошти. У Лугану там була зустріч і так далі. Я сподіваюся, що вдасться через систему судів закріпити права всіх постраждалих, і ті репарації повинні йти постраждалим. І куди їх вкладати, чи відновлювати своє житло у Харкові, чи Авдіївці, чи будувати у Львові, вже повинні визначати власники тих грошей. Тобто це повинен бути ринковий підхід до відновлення майбутньої України.